Давайте порівняємо. Перед нами український козак, ну і зарубіжний Рошел. Розміри козака набагато більше. Да й броня в українського виробника посерйозніше. Не дивлячись на те, що машини повністю відрізняються зовні, всередині вони дуже схожі. А зараз подивимося в Рошу. Дивіться, абсолютно однакові машини. А от що стосується салону, тут він абсолютно різний. Дивіться, як у козака ззаду три місця, схожих на американські гірки. А ось так салон виглядає в Рошелі. Все біленько, чистенько, комфортно, але не внушає довіри з точки зору. Товщина заліза в козаку